Зазвичай ярмарок спорту виглядає ось так. Просто небо, десятки колективів і сотні спортсменів демонструють свої навички. Показові виступи, змагання – все заради єдиної мети. Своїм прикладом – надихнути якомога більше людей займатися спортом. За 5 років існування ярмарку його учасниками стали майже 200 спортивних клубів, секцій та федерацій. Наприкінці травня у парку Дубовий Гай, як і завжди, протягом останніх 5 років мав відбутися ярмарок спорту. Та через карантин стало неможливо проведення фестивалю, у звичайному режимі. Ми ж мали якось готуватися, і оргкомітет мав розпочати свою роботу ще за кілька місяців заздалегідь. Втім, ми вирішили не скасовувати наше грандіозне свято, а провести його у новому форматі – ярмарок спорту онлайн. Відтепер учасником ярмарку спорту може стати кожен охочий. До того ж, на переможця чекає приємний бонус – 10 тисяч гривень. Необхідно відзняти онлайн-відеоурок зі свого виду спорту, тренування або ж цикл різних вправ, поділитись ним на своїх сторінках у соцмережах і зареєструвати власне відео на сайті ярмарку спорту. Тренери не хочуть, щоб їхні підопічні втрачали фізичну форму. І тому їхні геніальні ідеї щодо проведення руханок, фізичних вправ, тренувань в умовах карантину цілком можливо. Саме тому ми вирішили підтримати ініціативу як дітей, так і дорослих. Розповідайте про нашу акцію своїм дітям, тренерам, друзям. Можливо, у когось вже є цілі комплексні вправ для того, щоб хтось сказав, свою олімпійську кар'єру я розпочав під час карантину. Усі відзняті матеріали будуть опубліковані на сайті ярмарку спорту, і кожен охочий матиме доступ до справжньої бази з онлайн-тренувань на будь-який смак, що дуже необхідно в умовах карантину та самоізоляції. Таким чином ярмарок спорту продовжує виконувати свою головну функцію – знайомити мешканців міста з різними видами спорту та пропагувати здоровий спосіб життя. Стати учасником 6-го ярмарку спорту дуже просто. Заповнюйте анкету і надсилайте нам посилання на свої відеоуроки, які ми розмістимо на сайті ярмарку спорту. Ми оголошуємо конкурс не лише для клубів та тренерів, а й для пересічних запоріжців, які зараз вимушені знаходитися вдома. Надсилайте нам відео своїх фізичних активностей, якісь неймовірні шпагати, планки, рекорди з кількості підтягувань. І ми також будемо їх розміщувати на наших ресурсах, а той, хто покаже найкращу фізичну підготовку, отримає спеціальний приз від організаторів ярмарку спорту. Докладніше про умови участі у віртуальному ярмарку спорту йдеться на офіційній сторінці цього проекту у Facebook. Заявку можна подати до 5 травня. Руслан Левицький, ТВ5.